Від цієї хвороби немає ліків, але її можна попередити. СКАЗ – смертельно небезпечне захворювання, що уражає мозок та нервову систему. Після того, як інфекція потрапила до організму, у людини є лише декілька тижнів, аби провести імунізацію. Як уберегти від СКАЗу себе та домашніх улюбленців, дізнавалися журналісти «Відкритого». Микола двічі ставав жертвою нападів тварин. Хлопця кусали собаки. Перша атака сільського пса прийшлася на руку. Микола показує, крізь роки шрам і досі йому нагадує про той випадок. Я вирішив покормити собачку, вона так укусила, ми не знали, що робити. Вирішили про всяк випадок зробити уколи. Було десь 3 уколи. Все зажило, нічого не зашивали. Все добре, здоровий. Другий напад хлопець пережив нещодавно. Цього разу від бродячого пса. Але парубкові пощастило. Собака прокусив тільки джинси. Шкіру не зачепило. Прийшла компанія, я так не звернув уваги. І позаду них вибігла собака. Почала лаяти, я не звертав уваги, продовжив свій рух. Ну і вона вкусила за джинси. Я думав, що треба буде їхати у лікарню, але... все оминулось. Цьогоріч в Дніпропетровській області було зафіксовано понад 3 тисячі випадків нападу тварин на людей, стверджують у Центрі контролю та профілактики хвороб. У 23 з них нападники хворіли на СКАЗ. Серед переносників – як і дикі, так і свійські тварини. Руда лисиця, позитивні результати в неї на СКАЗ. З домашніх тварин – це собаки, їх більше 50%, коти. Велика рогата худоба хворіє також. Мілка і велика рогата худоба. Оце основні носії сказу, які зареєстровані у цьому році. Сказ – хвороба, що відома ще з часів античності. Її симптоми описувались в культурах Вавилону та давніх греків. А в середньовіччі хворі на сказ люди ставали прототипом міфічних вампірів та перевертнів. Навіть Гомер, коли писав «Іліаду», він описував в нього в рукописах цих, у літописах було описання сказу. В Біблії, в Торі, навіть в таких книгах був описаний сказ. Симптоми сказує підвищення чутливість світла, непровокована агресія та інтенсивне слиновиділення. Та ключовою ознакою хвороби ветеринари називають страх води. Лікарі кажуть, хворі на сказ не терплять ані вигляду води, ані її журчання, ні навіть згадки елементу життя. Самих же уражених вірусом тварин ветеринар порівнює із зомбі. Вони стають неохайними, вони отримують дуже багато травм, у них є частіше за все якісь певні вже травми на шкірі, покусані лапи, покусані вуха, вони неохайні, слинотеча, брудні. Аби попередити захворювання, тваринам потрібно робити щеплення раз на рік. Як проводити діагностику тварин на сказ, команді відкритого показав ветеринар Костянтин на прикладі одного зі своїх чотирилапих пацієнтів – кота Дозора. Одразу оглядом ми можемо побачити, що в нього нема слинотечі, ми бачимо, що в нього нема парезу нижньої щелепи. Нормальні глазки. І, як ми бачимо, в освітленому приміщенні в нього немає фотофобії, тобто боязливості світла яркого. Ми можемо провести тест на гідрофобію. Просто пшикаємо воду. У випадку, якщо тварина з підозрами на сказ атакувала вас, негайно звертатися до медзакладів. Там назначать курс профілактичної імунізації. Від 4 до 6 щеплень. На нульовий 7-3, 14-28 день. Ускладнень після проведення щеплень немає, не реєструються вони. Добре всі переносять цей курс. Щеплень, він короткий. Лікарі зазначають, зволікати з імунізацією небезпечно. Інкубаційний період сказу – 2 тижні, але чим вище до мозку було завдано поранення, тим менше часу. Та найголовніше, від сказу, що пройшов інкубацію, ліків досі не існує. Олександр Мірошнічев, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».